Чергова новина про успішний виступ представника миколаївського спорту. Зокрема, з 2 по 12 вересня у Киргизстані проходить чемпіонат світу з греко-римської боротьби серед спортсменів з порушенням слуху. У змаганнях беруть участь 290 атлетів з 15 країн світу. Наш миколаївський борець Андрій Косов вже зумів здобути бронзу у ваговій категорії 97 кг. Вітаємо спортсмена та його тренерів з успішним результатом.